Дивіться незабаром в усіх українських містах. Весна, парк, лавочка. Що ти витріщився? Звісно. Каблуків зула, мені-юбку вділа, чого не подивитись, да? Скільки б ти їй дав за свою дебільною 10-бальною шкалою? 7? 8? Ні, 2 всі 10? Вона ж ідеал, королева, да? В очі мені дивись. Правду кажи. Вжарив би її. Я перепрошую, ви хто? Як хто? Я мама?